це Роман. Разом з однодумцями він захистив від забудови Протасів Яр у Києві. Роман переконаний, що менше ви боретеся за зміни в Україні, тим слабший ваш голос як громадянина. Боротьба тривала більше року в судах та на акціях. Захисників Протасового Яру били, а Роману надходили погрози, через що активіст кілька місяців мусив переховуватись. Боротьба у судах все ще триває. Але вже вдалося досягти включення Київрадою ділянки до озеленених територій загального користування, унеможлививши подальшу забудову Протасового Яру.